Зі шкільної лави в крісло керівної посади. У Львові відбувся великий день маленьких громадян. Діти, які пройшли конкурсний відбір, отримали змогу побачити, чим займаються посадовці в кабінетах міської ради і навіть самі на день увійти в їхнє становище. Що ж із цього вийшло, розкажуть мої колеги. Їм ще немає 18, а вже при посадах. Щоправда, всього лише на день. У Львові провели незвичний експеримент. Керунок містом передали до рук дітвори. На годиннику 9-та всі уже на ранковому зібранні у кабінеті мера. Знайомляться зі структурними підрозділами мерії, п'ють какао і до роботи. Все, що добре, то зробили я. А то, що погано, то зробив мер. Максимові 6,5. Нині він відчує, як це керувати транспортом усього міста. Хоч на умовній посаді хлопчина всього лише день, плани має амбітні. Є багато питань до транспорту. А яких? Розв'язати там конфлікт із перехрестям Івана Франка-Стрийська. Там машини роблять якісь фігури. Після ранкової наради усі діти розійшлися по своїм управлінням та департаментам. У когось в порядку денному низка нарад та виїздів, комусь необхідно відвідати декілька заходів. Ліза та Тарас нині виконували обов'язки, які зазвичай покладені на заступника міського голови з питань розвитку Андрія Москаленка. Більшість дня буде для нас незнайома і буде для нас сюрпризом. І я думаю, що це буде дуже класно, бо насправді Андрій Москаленко один із дуже медійної персони Львівської міської ради. І насправді цікавіші події можна побачити на його сторінці. Мені подобається розвиток міста, хочеться, щоб він розвивався швидше і в кращу сторону. У порядку денному цих школярів нині чимало справ. Серед усіх оглянути хід ремонту одного із проєктів – облаштування дороги біля меморіалу Героїв Небесної Сотні. Сьогодні 30 років Конвенції про права дитини. Ви знаєте, що Львів є містом-кандидатом, дружнім до дитини. Ми зараз виконуємо план дій важливих і ми насправді хочемо отримати такий статус. Для цього ми робимо величезну кількість заходів, щоб це популяризувати і насправді бути відкритими. Чи не найголовніша посада дісталась Вікторії? Дівчина отримала ключ від кабінету мера. Разом із ним і всі обов'язки очільника міста. Це моя була дуже така дитяча мрія, така потаємна, але я дуже сильно хотіла стати мером або президентом. Ну, всі так хочуть, напевно, мріють. І я дуже здивувалася, побачила, що є така можливість, і зразу за неї взялася, і сьогодні я тут у ролі мера. Вікторія швидко зорієнтувалася і скликала усіх посадовців на апаратну нараду. Сформулювала план заходів та дій, які ті повинні виконати впродовж наступних декількох днів, а також виголосила свої доручення. Керівнику комунальної установи Інституту міста. Я би дуже вас просила провести сесію стратегічного планування для розроблення стратегії залучення дітей до життя міста. Моїми побажаннями було би те, щоб залучені були діти також з особливими потребами. Особливим побажанням від дитячого мера стало те, аби голови райадміністрації проаналізували доступність громадських просторів для дітей. Мене одного разу спитали: Віка, а де ви проводите час зі своїми друзями? У мене було таке лице, я така думаю, та ми якось ходимо по місту, тобто це, звісно, здоровий спосіб життя, так, ми гуляємо. Але проблема в тому, що немає якогось такого одного місця, де б могли зібратися всі діти. Додамо, захід подібного формату у Львові відбувається вперше. Аби відчути себе посадовцями, школярі пройшли конкурсний відбір, писали мотиваційне есе. Ми хотіли відібрати 14 дітей, проте пізніше побачили, що величезна кількість заявок нам прийшла, це 33 заявки прийшло, і ми, маючи підтримку міської ради, підтримку чиновників, посадовців, які захотіли взяти участь, насправді величезна кількість їх захотіла взяти участь, ми вирішили взяти усіх, тобто 33 дитини. Якщо такий формат обміну досвідом припаде до душі як школярам, так і посадовцям, то ініціатива може стати щорічною традицією. Валерія Паненко, Юрій Яворський. Правда тут.